вами Everydancing і, дорогі друзі, нарешті ми дочекалися. Пісні лонглисту на світ на Євробачення 2026 вже доступні до прослуховування, і ми можемо оцінювати і вибрати 10-го фіналіста на світбору. Дорогі друзі, я вже не можу дочекатися, щоб послухати всі ці пісні. А отже, давайте реагувати на лонглист на світбор на Євробачення 2026. Поїхали! Дорогі друзі, відразу хочу зазначити для учасників лонглисту, які будуть дивитися цю реакцію, а я знаю, що будете дивитися, тому що ми з вами вже в контакті. Дорогі друзі, я маю вибрати одного, лише одного, тому, будь ласка, не ображайтеся, я буду оцінювати справедливо, так як я вважаю. Жодного хейту не буде, тому що це все-таки Україна. Але, дорогі друзі, будь ласка, не ображайтеся на оцінку і на мою думку, тому що смаки всіх різні, а ми і так вибираємо тільки одного. І ми вибираємо не учасника, а пісню. Такий, знаєте, короткий вступ. Поїхали! Дорогі друзі, ми розпочинаємо з першої пісні, і це гурт Karyotype з піснею DNA. Поїхали! Бачимо, знову у нас Мейбелі Нью-Йорк, як завжди. Так. Такий легкий вступ без вокалу. Ну, давайте, хлопці. Англійською мовою. Окей, гарний мелодійний вступ, мені подобається. My eyes. У них такий файний, завжди інструментальний вайб, мені таке подобається. It's my DNA. Окей. Ой, така вайбова пісня. Така ніби, чуєте? Ніби потрохи накопичую емоцію. О, і зараз... О, пішов інструментал більше. Такий стає більше, такий жирніший, м'ясистіший. Окей, довгий вступ. О. You should be right there, it's your DNA. Окей. Тобто ми розуміємо, що інструментал особливо не буде змінюватися. Тут більш така вже основна частина пішла, така більш спокійніша. Ну, таке схоже те, що і було на першому куплеті. Непогано, але поки нічого особливого, якщо чесно. Хоча інструментально мені подобається. Таке для радіо підходить. О, чуємо, підготовлена кульмінаційно. Особливо це бум-бум. І що зараз буде? О, посилення, аранжування. І знову про такий програш довший. І це... Ага, be right there, повторення. О, кульмінація. Брідж іде. Таке ніби, знаєте, віддалення. Ніби хтось там далеко ніби проговорює, підспівує. О! І пішла кульмінаційна частина. Чуємо белтінг у вокаліста Данила. Окей, і тут знову повторення приспіву. Дуже гарний інструментально, мені подобається. О, тут добре! Гарно протягнув. І кінець. А отже, друзі, Karyotype DNA. Хороший трек, непоганий початок. Скажу вам так. Хороший вокал. Це... фірма, знаєте, це гурт, який запам'ятовується. Мені, чесно, я вже писав за Данило, якщо Данило, ти це дивишся, передаю тобі вітання. Я вже йому також це писав. Вони мені нагадують гурт Brunette Chud Blondes, якщо ви пам'ятаєте, також були на відборі. І це хороше порівняння, на мою думку, тому що вони також фірмові були. А отже, дорогі друзі, трек, який точно буде грати в радіо. Трек, який
кульмінація, знаєте, тримає тебе в напрузі, але в не напрузі такі, знаєте, що я прям напружений так сильно. Напрузі, типу, що от відчуваєш, що зараз буде якийсь такий бум, відчуваєш цю кульмінацію, відчуваєш, коли зараз щось буде йде вгору, йде вниз, тобто все очікувано. Це з одної сторони і добре, а з другої не дуже, якщо чесно. Мені бракувало ще в аранжуванні чогось більш такого цікавішого, можливо, більшої зміни інструментальної. Але загалом трек непоганий. Хлопці, я вам скажу так, що така хороша собі 7-8. Дуже багато мілізмів, це круто. Тобто видно, що попрацювали хлопці з Джамалою. Хороший трек. Але давайте подивимося, що там далі. А наступна у нас це Марта Адамчук з піснею Silver Pines. Поїхали. Мейк який чутно. Поїхали. О. Пам. Пам-пам. Такий, знаєте, пам. Ого, який в неї глибокий голос. Таке, знаєте, розпочинається як така дарк. Це, знаєте, таке встановлення такої емоційної, такої напруги атмосфери. Ну тут відчувається, що голос у співачки вже поставлений, що вона, знаєте, таке вокал. Тут більше, знаєте, такий ефект саме на голос. О, тепер аранжування вже змінюється. Такий легкий ритм, але чудо чіткі такі біти. Ну, в неї дуже глибокий голос. О, підготовка до приспіву. Гарно протягнула. О, і приспів. Darkness. І теж англійською. Шкода. Хотілося б якось українською все-таки, щоб було. Ну, тут, знаєте, є потужність в голосі. Але чесно, дуже тягуча балада. Марта, обожнюю вас як людину, але ну трек прям дуже сильно такий тягучий і тяжкий. Не знаю, чи я б хотів бачити таке від України на Євробаченні. Є дуже оцей великий розвиток. Дуже нагадує шведятину, якщо чесно. On the beat. Дуже багато напруги, чесно, мені аж самому напряжно, слухаючи це. О, ще підвищена емоційна напруга, але... Ну, чесно, дорогі друзі, скажу правду, занадто. Це буде, знову, знаєте, плачуча Україна. Затяжко, хоча вокально це звучить добре. Так, знаєте, меланхолійний вайб аж занадто. Ну, на жаль, знаєте, це мені нагадує, ну скажу як є, Чорногорію 1998. Ну, з таких років, тобто... Блін, ну не хочу вживати цього слова, але ну трішки застаріло, як для Євробачення. We are all alive. А отже, дорогі друзі, Марта Адамчук. Ну це фірма вокальна, тут навіть немає про що говорити. Але пісня дуже тяжка, така, знаєте, затянута, дуже в напрузі тримає. І в мене викликає такі, знаєте, ну такі відчуття трошки чорні. Як то знаєш, як то кажуть, не знаю, що хотів сказати автор цією піснею, ну але от воно, ну занадто, от просто занадто всього, занадто напруги, занадто затягнуто. І, на жаль, ну от воно трішки віддає вайбом такої балади, коли це, знаєте, було ще дуже давно на Євробаченні, тобто можна було балади зараз по-іншому робити. Аранжування трішки мені, знаєте, забракло якоїсь іншої мелодії, якоїсь, щоб воно трішки змінювалось, більше інструменталу, ну і, на жаль, воно шведятиною мені пахне. Тому якось так, дорогі друзі. Поїхали далі.
Дорогі друзі, наступний у нас Хаят з піснею «Герци». Поїхали! Maybe. Ого, який початок. Гарно по інструменталу. Пум. Пам-пам. Окей, цікавий початок. Хаят в своїй манері знову співає. Українською мовою, це величезний плюс. Ну, чесно, ой, отут гарна мелізматика. Але чесно, знову я чую ці звуки, які кожного разу в його піснях. Ну, типу, не змінюється взагалі Хаят. Доведи, аби не до біди. То знову ці його народні, фольклорні, оці такі вокальні прийоми. Передвісники одвічної весни. Тобто підготовка нас до приспіву. Надавили герци, камень на серце б'є. Може напується, хай по саме денце п'є. Скільки ж ще надавили герци, каменем на серце б'є. Щось я від Хаята очікував більшого. Аранжування щось якесь таке ж дивне. Моє або твоє. Це вже приспів чи що це? Боже, аж так слабкувато, дорогі друзі. Що це, Хаят? Чесно, нуднувато. Типу, я очікував якоїсь фільми, а поки що щось взагалі не чіпляє. Надавили герц. Ну, нічого нового я не чую. Знову той самий Хаят, який приходив вже 4 рази. Дуже просте аранжування. Вокально нічого не чую нового від нього. Все те саме, що вже ми 500 разів чули. Пісня залом також дуже проста. Ну, тут таке, ви знаєте, м'ясисті такі беки, повторення. Це ж кінець пісні? Ну і тут знову пішли затянуті. Ага. А отже, друзі, Хаят Герци. Чесно кажучи, я розчарований. Розчарований тим, що Хаят весь час нам розповідав в Тіктоку, який це переможний трек у нього, і там щось про французьку мову розповідав, і ще щось там, трек супер крутий, такого ми не чули від нього. А де це? Де це, про що він говорив? Це той самий Хаят, і на мою думку, це взагалі його найгірша спроба. Розумієте, давайте почнемо з Call for Love, це моя улюблена його заявка. І він всі пісні робить тупо на одне копито під цю пісню. Нічого не змінюється, ті самі біти, ті самі музичні прийоми, та сама музичне введення. Ну нічого не змінилося, тільки ця пісня ще гірша. Ну, друзі, для мене це регрес, на жаль. 4-й раз ти приходиш, щоб перемогти. Ну, це вже 4-та спроба, дорогі друзі. Має бути щось вау, реально супер вау хітяра. А ми тут бачимо, що це найгірша його спроба, на мою думку. Ну, на жаль, дорогі друзі, це ані вокально не стало сильніше, навіть простіше, я б сказав би. Немає якоїсь родзинки, яка б чіпляла аранжування, також дуже просте, музично, ну, мелодійно. Ну, все просіло. Ну, на жаль, Хаят, на жаль, ну це регрес. Поїхали далі. А наступний у нас це співак Окс з піснею Say It All. Поїхали. Maybe it's Maybelline. Поїхали. Окей, також англійською. Окей, фортепіанко, такий м'який початок. Cause I can't be without you.
Окей, дуже хороший вокал. Мені подобається. Створює таку, знаєте, атмосферу. Таку приємну, вайбову. This is true. Окей, мені такий подобається, що він ніби, знаєте, розповідає мені якийсь сюжет. Окей, тут такий програш. Такі ніби східні мотиви. О, барабанчик. Тато! Ага, тобто пісня про тата. Мене зрозуміли. Угу, тут така, знаєте, поступове зростання інтенсивності в аранжуванні. То це, я розумію, це приспів. З того ж він казав, що це його особиста історія про тата. О, тут потужніше йде. Не казати ті слова. Ну, створює зараз таку... Голос стає у нього більш потужніше. Ну, це також після Де Радіо. It's not too late. Добре, повтор знову основної частини. Ну, хороша балада, мені подобається, непогано. Така це потужно. Дуже мені як грається голосом. Це приємно слухати. О, тут ми переходимо до такого більш спокійного. Нас готує, трошки зійшов і в аранжуванні, і голосом. Це такий перехід, наверное, перед фіналом. Опа! Пришвидшується, супер, я б такою змінюється. Тут швидко, ритмічне. Такий, знаєте, рей, як у Джей Джея трошки. Окей. І знову сповільнюється. Гарно це було гарно. О, і кінець пісні. А отже, дорогі друзі, Ox Say It All. Скажу вам так. Тільки що слухали Хаята, я вже, чесно, якщо забув його. Це навіть краще, ніж Хаят. Дуже фірмовий вокал. Дуже гарна, така вимова, мені подобається, вона така чітка у нього. Дуже подобається те, що йде зміна, видозміна аранжування. Тобто, знаєте, більше таке на початку меланхолійне, таке, знаєте, вайбове, інструментал, там більше таке фортепіано, спокійно. Під кінець вже такий розрив, знаєте, там уже просто такий рейв, ми йдемо на швидкість. Ну і так розумію, це, знаєте, така тема особиста, або про втрату тата, або просто через те, що він на війні. Тема, яка торкається зараз дуже багатьох українців. Сказати, що прям ця балада аж так мене торкає саме, знаєте, емоційно, на жаль, я цього не можу сказати. Я ніби розумію текст, тому що є українські вставки, і англійською також розумію, але не вистачає мені, знаєте, оцю якоїсь такої більшої емоції, щоб він передав. Не торкає мене, на жаль. Можливо, в лайв-перформансі воно було б інакше. Тут я якось не відчуваю цього. Ніби і аранжування непогане, тому що оцей рейв, він дає, знаєте, такої родзиночки цій пісні, але чи він вмісний, чи тут він підходить аж так. Але єдине, що так, що емоційно точно є вайб цій пісні, але чи вона готова піти до фіналу, тяжко мені сказати. Тяжко поки що. Поїхали далі. А наступна у нас це Unstay by the Way. Поїхали. Maybe it's Maybelline, хто його знає. Ну давайте, поїхали. Англійською мовою. Really afraid. Окей. Також створює таку, знаєте, атмосферу. Добре, знаєте, тут так слухача ніби так заводить в свою бульбашку.
чуємо такого тихого синтезатору. І такі оці ці біточки, знаєте, такий легкий ритм. Окей, тобто зараз є видозміна. Мінімалістичний біт, який зараз розпочинається більше. Такий переход, більш щось ритмічніше. Somewhere high. Угу. О, якось так вона зійшла. Я думав, що додати більше такої оцей частина перед приспівом буде якась така більше, така динамічніша. Не подобається мені, на жаль, знаєте, оцей музичний супровід. Все-таки хотілося, щоб приспів був більше якийсь такий, якщо це балада, більше емоційно динамічніше. Тут, на жаль, він такий не дуже потужний. О, українська мова. Але ти не зміг, стався на початку бою. Ну, тут, знаєте, тут та сама частина, що... Та сама ситуація, що і попередніх учасників. Аранжування трішки заслабке. Мені не вистачає якогось... Ну, не... Павер. От мені бракує якогось паверу, от чесно хочу вам сказати. Ніби нова мелодія з'явилася, але якось... І от чесно скажу вам, дуже мені не подобається дуже багато англійської. Це не тільки у Анстей, а загалом у учасників. О, такий... Ніби зникла мелодія, і ми переходимо знову до англійської частини, такої кульмінаційної частини. Оця частина у неї найбільш, знаєте, така виразніша, така чуттєва. О, додаткова така партія. О, гарно мілізматико пішла. От саме ця частина, от вона така вайбова, я її розумію. Вона менше не відійде, але мені хотілося, щоб якось воно більше було. Ой, на фоні дуже гарно. Гарно грається голосом. I need you. Ой, кінець пісні. А отже, дорогі друзі, Анстей. Дуже хороший вокал. Чутно, що дівчина знається на музиці. Хороші вокальні партії, особливо в кінці мені дуже подобається, коли з'являється такий ніби додатковий, так розумію, що це і так її голос, але така, знаєте, додаткова партія, яка дуже гарно, знаєте, це протягує, такий аж ніби прикрикуючи, аж такий тягне, такий, знаєте, аж ніби від голосся кудись іде. Але, на жаль, на жаль, мені не заходить це аранжування. Мені бракує якогось більш такого паверу, знаєте, такої інтенсивності. Щоб, знаєте, ще більше якось було ритмічніше якось, глибше, більш емоційніше. Це тут така сама проблема. Ну, не вистачає мені оцього, знаєте, не потрапляє в душу якось. Дуже гарні отиски є гармонії. І, скоріше за все, це мені це найбільше подобається. Але, на жаль, дуже хотілося, знаєте, щоб попрацювали все-таки над аранжуванням. Якось так, дорогі друзі. Поїхали далі. І, дорогі друзі, остання учасниця – це Мунфія «Do You Hear Me». Поїхали. Maybe it's Maybelline. Maybe it's Maybelline. Maybe. Ой, яке... Файний початок. Англійською мовою знову. Дуже багато англійської. At night. Ой, я обожнюю голос. Він такий чарівний, як у феї. 100 times. Мені прямо аж захочеться закрити очі. О. Іде. Уже підготовка глядача. Який в неї такий також глибокий голос. Мені подобається. That's made of steel. О, дуже класно зміна, аранжування. А хто мене чує? Do you hear me? А хто мене чує? Ой, дуже запам'ятовується цей хук відразу. Do you hear me? Супер,
Сука, дуже гарно. І знову це Міліс і зійшла. Супер. Дуже гарно пісня змінюється. О, ці бітки гарні, мені подобається. But I was born of fire. Тум, прум, пум, пум, пум. Також запам'ятається. Do you? Дуже класно ця частинка повторюється, мені подобається. Не чує, а відразу повторюється. Do you hear me? Do you hear me? Прекрасно. Хук є, хук працює. Знаєте, дуже пісня йде в ногу з 2026 роком. Опа, тут гарна начиточка. Опа, і знову є, додаються нові звуки. Музичній частині. Супер. Ха-ха. Дуже багато відбувається, мені дуже подобається. О, і тут така зійшла і знову. Тут таке спокійне, вже таке фортепіанко, і вона ніби говорить. Do you hear me? А хто мене чує? Це ніби заклик. Чи ви чуєте мене? А, зрозуміло. Тут пішла така вакханалія. Такий ніби просто в мене по всій голові розходиться звук. Дуже хороший прийом. Клас. О, а хто мене чує? Боже, відразу пам'ятовується. Hear me. А хто мене чує, а хто мене чує. Ключові фрази, які відразу заходять до голови. Дорогі друзі, Монфія, Do you hear me? Слухаючи цю пісню, я відразу зрозумів, що це звернення до міжнародного глядача, країн, чи ви чуєте мене. Тобто я трактую цю пісню, це як заклик ще раз наголосити, що в Україні війна. Почуйте мене, почуйте мої слова, мій крик душі, крик українців. Класно. Знаєте, це та ситуація, коли ти не говориш прямо, нагадуючи, що у нас війна, а саме через меседжі, через метафори. Дуже класний хук, відразу запам'ятовується. Аранжування просто йде мікс такий фантастичний. Дуже подобається. Це реально трек, який зараз у мене сідає в голові. А хто мене чує. Дуже легко наспівати. Класний меседж. Монфії, оцей казковий вокал. Але, дорогі друзі, ви просто помітьте, наскільки різноманітний цей трек. Тобто на початку він такий більше вайбовий, казковий, такий фей. Потім іде така напруга. Він нас готує до приспіву. Приспів просто літає в голові, дуже легко запам'ятовується. Але головне, дорогі друзі, що трек як готовий пазл. І він торкає тебе, і тобі хочеться наспівати, і він запам'ятовується. І наскільки остання частина, оця кульмінація з бріджем, вона наскільки потужна, дорогі друзі, ну це переможець. Це сама ця пісня, яка, на мою думку, має величезний потенціал. А отже, давайте поговоримо. А отже, друзі, ми послухали всі пісні лонглисту на відбор на Євробачення 2026. Давайте я назву свій топ-6. Дорогі друзі, на моєму 6-му місці, на жаль, знаходиться Марта Адамчук. Пісня дуже затягнута, важкувата, вокально прекрасна, але її, от вона мене викликає такі не дуже хороші емоції всередині, не знаю чому, але, на жаль, так і є. На моєму 5-му місці, дорогі друзі, знаходиться Хаят. Це розчарування, це регрес. Нічого нового я не почув, і це, на жаль, пісня... це найгірша його пісня зі всіх спроб. І я досі не розумію, навіщо взагалі його взяли. Навіть в лонг. Знаєте, будучи зараз в лонгу з такою фанбазою, він не дає просто шансу іншим учасникам пройти. А тут у інших набагато кращі пісні, ніж у нього. На жаль, я б, чесно, скажу відразу, Хаята 5-й раз би вже не брав би, на жаль, дорогі друзі. На моєму 4-му місці, дорогі друзі, знаходиться Unstay. Трек ніби й файний,
Але дуже багато чого бракує, саме на мою думку. І в аранжуванні, і у цього якогось паверу, і якоїсь такої, знаєте, частинки, яка б виділялася. На жаль, я вже пісню навіть не пам'ятаю. Тому якось так, дорогі друзі. На моєму третьому місці знаходиться, дорогі друзі, Окс. Співак має цікаву баладу. Тобто меседж, який, розуміє кожен українець. Але, дорогі друзі, на жаль, знаєте, не торкає вони оцієї, знаєте, якоїсь моїх струн душі. Хоча хороша балада, це набагато краще, ніж у Хаята. Чесно, це людина, яка заслуговує брава, тому що це його перша спроба, і вже він в лонглисті. Але, на жаль, немає, знаєте, чогось такого емоційного, на такому рівні, щоб мені захотілося, чесно, щоб його дати ще вище, хоча трек загалом непоганий. Дорогі друзі, на моєму другому місці знаходиться Каріотайп. Прекрасний трек. Це, знаєте, такий вайбовий, позитивний. Це 100% буде крутитися на всіх платформах, на всіх радіо. От він наскільки, знаєте, водночас простий, але водночас цікавий, що я хочеться вимкнути навіть просто, щоб відпочити. Але загалом дуже файний вокал у Данила. Мені подобається, знаєте, саме те, що трек скомпоновано добре. Ніби нічого супер-вау, але хочеться прислуховувати. Ну і, дорогі друзі, моя переможниця, людина, яка, на мою думку, має пройти до фіналу, це Монфія. Дорогі друзі, це трек, який грає як пазл. Кожна частинка допрацьована. Вокально фантастично. Знаєте, від такої ніби феї з прекрасним вокалом переходить до якоїсь такої частини більше дарк. Потім такої ще швидшої, потім ще глибшої. Дуже змінюється саме аранжування. Мені дуже подобається мелодійно це. Наскільки різно. І тобто, знаєте, ви не встигаєте на чому зосередитися, коли вже змінюється. І ти кажеш, вау! Ти ніби до цього звик, а тут вже знову зміна. Дорогі друзі, наскільки це цікаво звучить вокально. І наскільки меседж перенесений до пісні і сказаний так, що незрозуміле стає зрозуміле. Дуже хороший хук у пісні. А головне, що трек скомпоновано так, як треба. От реально, дорогі друзі, тут є і вокальні партії прекрасні, і цікаве аранжування. Трек змушує задумуватися. А головне те, що він впадає в голову і тобі хочеться прислуховувати його ще раз і ще раз. Дорогі друзі, такий був мій топ. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, хто є вашим фаворитом. Я все прочитаю. Дорогі друзі, ще хочу вам сказати, що я попросив учасників з лонглисту зняти для вас, для моїх підписників каналу Евроденсінг, меседж, щоб ви проголосували за них. Тому, друзі, дивіться, що вийшло. Вітаю всіх фанатів Євробачення і нацвідбору. Друзі, на зв'язку гурт Каріотайп, мене звати Данило. І я закликаю вас голосувати за нас у дії, за номер 2, пісня Каріотайп DNA. Слухайте, залишайте коментарі, поширюйте і заохочуйте голосувати інших за нашу пісню, якщо ви хочете почути це і побачити у фіналі національного відбору. Дорогі мої єврофани, на зв'язку Монфія. Цей день настав, голосування розпочалось, ви нарешті можете почути наші пісні. І я хочу нагадати, що мій номер 3... Ой, зеркально, ви бачите, що це номер 3. І якщо вам сподобалась пісня, якщо вам подобаюсь я, як артист, будь ласка, голосуйте за мене. Буду дуже вдячна. Муа! Всім єврофанам привіт від Інстей, і я хочу сказати, що я позиціоную себе як єврофан, але ще я позиціоную себе як учасниця під номером 4, за яку треба голосувати в дії. І хочу вам дати чітку інструкцію. Спочатку ми слухаємо пісню, насолоджуємось, ставимо коментар, лайки і так далі. Але потім ми переходимо в дії і голосуємо за номер 4, за Інстей, обов'язково. Я дуже чекаю ваш голос, дуже чекаю наш прохід з вами у фінал. If you know what I mean. So, номер 4, ще раз скажу вам, номер 4, голосую за номер 4. Я дуже чекаю на ваш голос, дуже чекаю на ваше прослуховування, на вашу оцінку пісні. Головне, щоб вам пісня ця сподобалася, щоб ви проголосували саме за пісню. Пісня під номером 4. And stay. Love ya!
Друзі, привіт! Записую це відео з проханням підтримати мене під час голосування в Дії. Знаєте, я вже не раз подавала заявку на Євробачення значно раніше, і в мене не складалося з якихось обставин. Але цього року, оскільки я дуже багато над собою працюю, і в принципі багато працюю і виступаю для людей, цього року мені, мабуть, захотілося ще не найпотужніше з усіх моїх спроб. І мені дуже хочеться, щоб цей рік став для мене щасливим в цьому плані. Тому що я напрацювала новий досвід, напрацювала, і, знаєте, нас час дуже змінив. І мені хочеться, мені є що сказати на сцені Євробачення. Я дуже хочу туди потрапити. Я хочу таки спробувати. Я буду вам вдячна за підтримку. Привіт, дорогі єврофани! З вами Окс. І я хочу попросити кожного з вас голосувати за мене у Дії. Адже моя пісня дуже особлива і особиста. І я впевнений, що вона зможе зачепити багато сердець. Тож, до зустрічі! Дорогі друзі, звичайно, подивіться мої попередні відео. Не забувайте, будь ласка, поставити лайк, натиснути дзвіночок. Дорогі друзі, напишіть, будь ласка, коментарі, щоб це відео просувалося, пішло в маси. Я буду вам щиро вдячний. А з вами був Everdancing і до наступних відео.